Довгоочікувана весняна частина чемпіонату нарешті стартувала. Причому навіть дуже вдало для ужгородської «Говерли». Голи Шарпара у ворота Горяїнова та Папи Гує у відповідь Надю. Як наслідок, цілком заслужене очко. Коуч «Говерли» Грозний результатом задоволений, хоча не приховує. Налаштовував підопічних лишень на перемогу. Особливо перших 15 хвилин все виконали, і накривали, і пресингували, і випереджували. І, в принципі, з такою класною командою, як «Металіст», зіграти достатньо гідно, ось це дорогого коштує. Уже сьогодні на команду чекав розбір польотів під час теоретичного заняття. Грозний, попри успішний результат, усе ж був грозним. Мовляв, футболісти можуть значно більше. Один раз м'яч пойдет. Вот это один раз, вот он и есть. И я выскакиваю один в один. Вот ради этого раза я все время должен опережать и готовиться. Добре вписались у команду і новачки, яких, до слова, у стартовому складі проти «Металіста» вийшло шестеро. Якщо об'єктивно дивитися, проти такої команди здобувати очки – приємно, приємно. Хоча я думаю, що по грі, звичайно, є, можливо, деякі претензії в тренера, тому що завжди, я кажу, завжди треба старатися йти до максимального результату, і завжди треба з помилок робити правильні висновки. Опісля теорії гайда на практику. Основа залишилась на авангарді. Ті, хто не грав у Харкові, мірятимуться силами у так званій двосторонці на полі «Камелоту». У тому числі кіпери – Бабенко та Шевченко. Тренер воротарів Васютик переконує, стіною обороняти ворота готові усі троє. Надь зіграв непогано цю ігру, але я би не хотів відокремлювати його від цілої команди. Як і Бабенко, так і Шевченко готові в будь-який момент стати і захищати ворота. Це вони показують і на тренуваннях. Уже в неділю на «Авангарді» відбудеться знаковий для ужгородців матч проти одвічного суперника – львівських «Карпат», які тренує екс-наставник «Говерли» Севідов. Це поєдинок за 6 очок. Я думаю, треба вдома при своїх болічках брати речка і не думати ні о якому іншому результаті. На щастя, до бою готові не лише футболісти, а й сама спортивна споруда – багатостраждальний «Авангард». Самі можете подивитися і колір, і ну, на хорошу четвірочку, я думаю, що поле в дуже хорошому стані. Неділя, 17-та рівно, «Говерла» Карпати. Футбольне протистояння у західноукраїнському «Ель-Класіко». Команді потрібен 12-й гравець. Прийдіть і підтримайте.